Розділ другий. Вермахт 20 залізних. Рейн і Завгородній, вийдіть з класу. Скоро ви корови на урок приведете, зривщики дисципліни. Порушуєте мені навчальний процес. Я на вас директору скаржитись буду. Галина Сидорівна вся аж кипіла. Здавалося, що в неї навіть пара йде з рота. Ми покірно потиліжилися за двері. У коридорі я розстебнув сорочку, нахилився, і Собакевич вискочив з його пазухи на підлогу і замотляв хвостом, ніби нічого й не сталося. «Теж іще», – докірно сказав йому Ява. «Не міг помовчати. Не тебе ж питали, а Павлушу. Чого вискочив, як Пилип з конопель?» Собакевич винувато схилив голову на бік, мабуть, він зрозумів, що підвів нас. Галина Сидорівна спитала мене урок. Я встав, пригадую, чи знаю я його, чи не знаю, і за звичку штовхнув Яву, підказу мовляв. І тут Собакевич, що сидів у Яви за пазухою, вистромив через розрастебнений комір голову і на весь клас гав! У класі регіт. І Галина Сидорівна, звичайно, образилась, кому приємно, щоб на нього гавкали. Вона дуже сувора, Галина Сидорівна, і дуже любить нас виховувати. «Нічого, переживемо», – сказав Яма. «Ява, не могли ж ми його лишити на призволяще, щоб знову хтось у криницю вкинув?» Вже виходячи на двір, я побачив на табуретці біля дверей шкільний дзвоник. Баби Марусі, що керувала дзвоником, калатаючи ним з уроків і на урок не було видно, рішення прийшло блискавично. Я злодійкувато озирнувся, цуп! І дзвоник уже в мене під сорочкою. «Хай учаться, як такі розумні», – підморгнув я Яві. «Не треба їм перерви, обійдуться». «Молодчинка», – похвалив мене Ява, іначе хто кухоль теплого молока вилив за пазуху, то радість теплом розливалася в грудях. Нечасто Ява хвалить мене. Ми хаміль-хаміль і в кущі бузкові за школою. У самісіньку гущину забрались, аж під стіну сараю. Темно тут, затишно, надійне місце. Хай тепер найдуть, а то паніка буде. Не кінчаться сьогодні уроки, аж до завтра вчитимуться. Без дзвоника вони як без рук. У навчальному процесі дзвоник – основна річ, сказав я, виймаючи з-під сорочки шкільне калатало. Це ти красиво придумав, молодчинка, мовив Ява і узяв мене з рук дзвоника. Я відчував, що йому було трохи прикро, що то не він придумав. Він звик усе сам придумувати. «О, знаєш що?» – стрепенувся він раптом. «Ми його Собакевичу на шию привісимо, а?» «Здорово!» – сказав я. Хоч і не второпав, для чого це треба, але я був би останньою свинею, аби не сказав, що це здорово. Він же мене хвалив. «У тебе немає якоїсь шворки або що?» – спитав Ява. Кинувся я по кишенях. «Нема. От чорт, і в мене нема. Слухай, а давай пасок. Отаке, а штани? Тож не на зовсім, рукою подержиш. Якби в мене були на паску, а не на шлеці, я б хіба, поза як я був сьогодні молодчинка, відмовлятись просто не мав права». Зітхнувши, я зняв паска, і Ява ловко почав прилаштовувати дзвоника Собакевичу до шиї. «Здорово, то здорово ми придумали», – повторював він. І раптом за стіною сарая ми почули таке, що вмить примусило нас забути про дзвоник, про Собакевича, про все на світі. Сарай то був уже не шкільний. Він задньою своєю стіною виходив у шкільний сад, у ті зарості бузку. Сарай належав дядькові Бурмилу, завзятому рибалці, що жив одинаком і майже весь час пропадав у плавнях на риболовлі. Ми аж влипли в стіну сарая, притуляючись вухами до кострубатих, неструганих дощок. Розмовляли Бурмила і Книж, колгоспний шофер, що жив по сусідству з Явою. Ось що ми почули. До нас долинали тільки уривки розмови. Бурмило. «Воно-то, звісно, так, але, Книж, зате подаруночок матимеш від німців, хіба ж такий, на 10 років буде». Бурмило. «Хе-хе, Книж. Вермахт щедрий, Бурмила. А що ж? Конечно, Книж. Має бути 20 залізних. Точно. А якість бронебійна. Раз! І нету. Будьмо. Чути дзенькін склянок. Мабуть, Книж і Бурмила випивають. Книж. Купимо в Києві, що треба, і за діло. Бурмила. Сам не можеш? Книж.
Якби я мав час, і якби плавав так, як ти, я б взагалі до тебе, без тебе обійшовся. Бурмила щось про Харамарка. Ми не розібрали ані слова. Книж роздратовано. Ах, хрест навхрест. Треба хапати момент, та ти. Це ж так удачно, що мене посилають з цією екскурсією шкільною. Бурмила. Ну, гаразд, завербував. Книж. Тільки ж нікому. Жодній живій душі. Бо як довідаються, щоб я й Бога не бачив, що я, маленький, це ж таке діло. Книж, ну, до завтра. І все. Запанувала тиша. Певно, Книж і Бурмила вийшли з сараю. Ми перезирнулися. Не знаю, які були очі в мене, але явні очі горіли і світилися, як у чорта. А що? Хотів би я глянути на ваші очі, якби ви почули таку розмову. Роззявив рота Ява. Але нічого більше вимовити ми не встигли, бо в цей час почувся знайомий заливистий голос шкільного дзвоника. Ми так і застигли з роззявленими ротами. Захопившись таємничою розмовою, ми зовсім не помітили, що Собакевич кудись зник. І от, на вкарачках по собачому, ми швидко подряпались крізь гущину і вистромили з кущів голови. Попід вікнами школи, ганяючись за куркою, гасав по подвір'ю Собакевич, метляючись на шиї в нього, деренчав, заливався дзвоник. Думаючи, що вже перерва, горохом висипали з класів учні. З вікон, здивовано позираючи на годинники, виглядали вчителі, на ганку з'явилась Галина Сидорівна. «Хуліганство! Неподобство! Порушення навчального процесу!» – загукала вона. За рогу вибігла баба Маруся, вгледівши Собакевича, вдарила руками об поли, кинулася за ним, отбираючи дзвоник. Собакевич навтіки. І куди ж ви думаєте? До нас у кущі. Ми з Явою вмить розвернулись і так само на вкарачках чкурнули назад, у гущавину, до сараю. Причому, якщо Ява рачкував нормально на чотирьох, то я, як собача з перебитою лапою, мені ж доводилось однією рукою піддержувати штани. Ми притиснулись до стіни сарая, далі тікати було нікуди. Дзвоник все ближче, і от уже Собакевич з розгону ткнувся носом Яві в щоку. Що ж, він був невинен. В кого ж йому шукати захисту, як не в нас, своїх друзів і рятівників? За якусь мить кущі над нами розчахнулись, і ми побачили розчервонілу бабу Марусю. «Ага!» – переможно вигукнула вона. «От хто це все влаштував!» За баби Марусиної голови з'явилась голова Галини Сидорівни. Крижаним металевим голосом Галина Сидорівна говорить, мов сікачем рубає. «Так, ясно. На екскурсію до Києва завтра вони не їдуть».